Ми вийшли з церкви, дізналися, що така акція. Після церкви ще один зробили виступ, привітання зробили на вулиці Різдвяній. І спонтанно приїхали сюди, взяли участь. Тобто це було до години часу. Я приїхала з міста Солодару, та у нас ніколи так ходили, колядують там трішки там дітей, але ніколи в такому великому колективі ми ніколи не співали. Приїхала сюди, сьогодні ми зійшлися разом з адміністрацією, заспівали колядки, це так дуже-дуже класно, так дружно і розуміємо, що ми всі одна велика родина, ми всі наша Україна.